Олег Цільвік, виконавчий директор Міжнародної академії стандартизації, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже. Доброго дня. Пане Олеже, а ви як оцінюєте цю ситуацію? Ось таке державне регулювання цін на пальне – це стандартна ситуація, в принципі, для бізнесів. А чи все-таки тут порушення, можливо, ведення бізнесу? Як ви вбачаєте? І як, з іншого боку, тоді не давати можливості певному свавіллю тим, хто хоче нажитися, наприклад? Ну, в принципі, я вважаю, що ручне регулювання на цінки – це не саме позитивне рішення, але в будь-який час ринкові умови диктують попит та пропозицію. І сьогодні, от ми щойно завершили презентацію нашого дослідження, то ціни суттєво відрізняються на паливо, яке має однакове походження, однакове за якістю, і бензин, і дизель. То, в принципі, навіть роздрібна ціна на стелі відрізняється до 2,5 гривень. Тому, в принципі, якщо деякі мережі піднімуть необґрунтовану ціну, то споживач завжди може перейти на іншу. Питання довіри, до того чи іншого бренду. І саме в цьому питанні є проблема. Адже коли ви вже довіряєте певному бренду, ви будете намагатися до останнього залишатися з ним. І саме це може зашкодити фінансовим інтересам споживача. Те, що такі ціни оприлюднило Міністерство економіки, наскільки воно відповідає умовам ринку, вартості, маржі, так і прибутків і вигоди як для тих, хто продає його, так і для споживачів? Дивіться, маржа виставляється кожною компанією окремо. Ми сьогодні вже на стелах бачимо, що є ціни на якісний нафтопродукт нижча, ніж встановила навіть Мінекономіки. Тобто ми розуміємо, що Мінекономіки намагається йти на зустріч, в тому числі великим брендам, залишаючи велику націнку або можливість максимальної націнки. Все ж таки ринкові умови показують, що сьогодні паливо може стояти і дешевше. І це фактично ми бачимо на стелах і навіть після результатів лабораторних досліджень. Якщо я тут ще поточнюю, якщо все-таки там на міжнародному ринку буде ціна зростати, відповідно, логічно очікувати, що і у нас повинна була б зростати, а у нас тут таке встановлення, так, обмеження, чи не призведе це до такого дефіциту, скажімо так, бо вже бачите, на певні види палива мережі АЗС відреагували, що будуть фактично заморожувати продаж. От з приводу дефіциту, як ви бачите, чи можливий він? Ну, є. Я не вбачаю перспектив для дефіциту. По-перше, жодна з мереж не буде торгувати нафтопродуктами у збиток. По-друге, Мінекономіки на підставі досліджень Нафтогазу переглядає постійно максимально допустиму роздрібну ціну. Тобто, виходячи зі світової кон'юнктури, і це не обмежує можливість мереж отримувати прибуток. Питання нав'язування позицій, чи доцільно бізнесу отак опиратися ініціативам уряду, коли питання йде про соціально важливий продукт, адже не секрет, що вартість нафтопродуктів закладена у собі вартість кожного продукту, як і хліб ми купуємо, масло, будь-що. Тому обмежувати жагу до наживи – це в певних кризових умовах, можливо, і доцільно. Наскільки ці умови настали в Україні, що потрібно було запроваджувати, мені складно сказати, я не експерт, але з питань ціноутворення. Але, наскільки я розумію, експертна думка, що все ж таки преміальні бренди дещо завищили ціну, і ми бачимо такі факти, коли, наприклад, в трьох преміальних сегментах за умови різного походження нафтопродукту ціна кінцева роздрібна на стелі встановлена однаково. Ну, на мій погляд, це дивно. Пане Олеже, а от цікавий такий момент, той ПДВ, відсоток, який ми сплачуємо під час купівлі пального, і, відповідно, який отримує держава, так, до державного бюджету. То все ж таки він вираховується з тої вартості, встановлений, так, як
По закупівельній ціні, тобто той об'єм пального, який закупили, приміром, на початку місяця, так, минулого чи цього, певні заправні, і вони, відповідно, вираховують цей ПДВ з тієї вартості, чи вже встигли перерахувати з тої вартості, яку запропонував Кабінет міністрів? Як тут відбувається, якщо ви знаєте, поясніть. Ну, дивіться, ПДВ нараховується на кожному етапі пересування або проходження нафтопродукту в Україні від ввезення до кінцевої реалізації. Тому той ПДВ, який був сплачений імпортером нафтопродукту під час ввезення в Україну, він залишається. Далі, подальше всі роботи, пов'язані з перевалкою, з покращенням якості, таке теж трапляється, зберіганням, ці всі послуги, в подальшому до них додається ПДВ. Тому сказати, що зараз були сплачені ПДВ, а його треба переглядати, ну, це, на мій погляд, мало ймовірно, адже це такі гнучкі механізми, і бухгалтери його перераховують, ну, досить оперативно. Питання в тому, що ви не забувайте, що от ми там досить активно говоримо, риторика така присутня в мас-медіа, що бізнес – це основний платник податків. Основний платник податків – це кінцевий споживач. І от той самий ПДВ, який нарахований був по всьому ланцюгу постачання продукції, сплачує кінцевий споживач. Потім він оператором ринку адмініструється і передається державі. Решта податків, вони набагато менші, ніж от той ПДВ, який з кінцевої продукції сплачений споживачем з власної кишені. Тому не забувайте інтереси споживачів, їх треба враховувати, і фінансові інтереси, за рекомендацією ООН, стоять в пріоритеті кожного уряду. Саме, можливо, з цих питань наш уряд вирішив все ж таки захистити в конституційний спосіб інтереси споживача. Дякуємо вам, пане Олеже, за цікаву дискусію, розмову. Олег Цільвік, виконавчий директор Міжнародної академії стандартизації, був із нами на зв'язку. Обговорили, в принципі, такі ті ціни, які оприлюднило Міністерство економіки щодо от регулювання цін на пальне. Далі ще додамо інформацію.